OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Вибухонебезпечна ситуація прямо перед пикою Путіна. Що чекає на Рефію та Україну? Андерес Аслунд, американський економіст, старший науковий співробітник Атлантичної ради. Далі пряма мова. Путін ось-ось зазнає нищівної поразки в Україні. 24 лютого він почав широкий наступ на всю Україну з метою захопити Київ і Харків протягом 3 днів, але через місяць він програв битву за Київ і рашистські війська на півночі відійшли. До 15 травня він програв битву під Харковом. Через 3 місяці Путін досяг лише незначних успіхів на півдні та сході. Атака Путіна на Україну, ймовірно, увійде в історію як одна з найяскравіших невдач. Суть в тому, що Рефія – авторитарна клептократія, а Україна – демократична країна вільних громадян. Українці резюмують ситуацію у створеному ними мемі про те, що раби не можуть перемогти вільних людей. Путін, схоже, став причиною більшості незліченних помилок Рефії. Подібно до царя Миколи ІІ та біснуватого Гітлера, Путін, який не мав військового досвіду, вирішив сам взяти на себе командування і робить усі відомі історичні помилки. Тепер українці показали, що Україна – це нація, а Рефія може нею і не бути. Українські воїни заявляють, що російські солдати воювати не вміють і не хочуть. Тому вони бояться українських військових і натомість вбивають мирних жителів, бажано за допомогою дальнього бомбардування. Ще одна велика проблема Рефії – це всепроникна корупція. До війни міфи перебільшували силу традиційних збройних сил Рефії. Усі вони зараз розвалені. Рефія здається надто корумпованою згори донизу, щоб успішно вести серйозну війну. Список воєнних невдач Рефії можна було б продовжувати. У них все було не так – і стратегія, і тактика, і командна структура, розвідка, логістика та солдати. Вражаюче, але Росія бачила, як убито щонайменше 10 і, ймовірно, з її 20 генералів, які командували в Україні, і в кілька разів більше полковників. Світ зосередився на подіях в Україні, оскільки там триває війна, а Україна – дуже відкрите суспільство, яке дозволяє наземним журналістам бути скрізь. Проте найбільша драма, можливо, розігрується в Москві, куди допускаються лише деякі журналісти, а допущені отримують надто мало інформації. Хоч би яким би був точний кінець цієї путінської війни, він рівнозначний його нищівній поразці. І навряд чи Путін переживе її політично. Якщо Рефія буде розгромлена в Україні, ця війна буде нагадувати російсько-японську війну 1904-5 років, яка спричинила революцію і десятиліття відносної свободи в Росії. Що характерно, це був останній раз, коли Росія тоді втратила свій флагман – лінкор «Князь Суворов». А зараз вона втратила свій флагман Чорноморського флоту – крейсер «Москва». Паралельно Рефії загрожує економічний колапс, за який Путін несе повну відповідальність. Хоча нині ми отримуємо мало незаперечних фактів із Москви, все, що ми чуємо, дещо шокує. Страх, сум'яття та закритість там переважають. Усі стверджують, що Путін більш ізольований, ніж будь-коли, і що доступ до нього має лише небагато осіб. Війну ще не завершено, і Путін може завдати набагато більшої шкоди. Але хоч би що він не робив, найімовірніше – це лише погіршить власне становище. Якщо ви опинились в ямі, припиніть копати. Що буде з Росією після Путіна? Це питання, на яке нам ще доведеться відповідати пізніше. Військова контррозвідка СБУ зірвала спецоперацію ФСБ із дискредитації ОБСЄ. Служба безпеки України встановила, що спецслужби РФ провели серію провокацій у тимчасово окупованих районах Півдня та Сходу нашої держави. Ворог планував безпідставно звинуватити працівників регіональних підрозділів ОБСЄ у нібито шпигунстві на користь СБУ та інкримінувати українській стороні пограбування офісів міжнародної організації. Таким чином, РФ мала намір скомпрометувати моніторингову місію ОБСЄ в Україні і поставити під сумнів її об'єктивність і незалежність від стороннього впливу. Для збору штучної доказової бази загарбники незаконно вдиралися до помешкань працівників ОБСЄ та вибивали з них компрометуючу інформацію. Так, у тимчасово окупованому Херсоні співробітники ФСБ прийшли до працівника спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Представляючись співробітниками СБУ, вони під відеозапис змусили чоловіка підписати угоду про негласну співпрацю на офіційному бланку місцевого підрозділу української спецслужби. Крім того, окупанти затримали ще декількох працівників місії і намагалися скомпрометувати декого з них. На камеру вони зафіксували передачу однієї з представниць відомчої інформації ОБСЄ.
візитівок, блокнотів, робочих зошитів і списків працівників з їхніми контактними даними. Також у період з 16 по 23 травня співробітники ФСБ прийшли до місцевого офісу організації. Використовуючи погрози вбивством, вони змусили працівників місії на камеру надати свідчення щодо пограбування приміщення нібито українськими націоналістами та правоохоронцями. При цьому, як було встановлено, рашистські мародери до того 5 разів приїздили до цього офісу та грабували звідти майно. Також окупанти вимагали від представників місії в Херсоні безпідставно звинуватити свого керівника у нібито його причетності до роботи на українську спецслужбу. Згідно з отриманими даними, ворог планує використати зрежисовані відеоматеріали для підготовки постановочних сюжетів, що дискредитують ОБСЄ, і з подальшим їх поширенням через міжнародні ЗМІ. Наразі СБУ продовжує документувати факти інформаційно-підривної діяльності окупантів, і в ході оперативних дій встановлюються всі обставини злочинів та їх організатори. Надо на кого-то буде пораження ведь все равно вешать, рано или поздно. Путін хоче поїсти на кого угодно, тільки не на себе. На военных, так на военных, на Герасимов. Это они проиграли, не я. Но кто сказал, что эта ситуация не может развернуться и выгодно всем сторонам будет не повесить это поражение, если его перспектива будет неотвратимой, на самого Путина. Во всем виноват он. И Буча, он, и воровство, и клептократия, и война, и все, все не мы. И в розовых трусах даже он ходит в чужой все. Час. Все, вот все он, понимаете? И почему бы в этой ситуации действительно его не сделать крайним? И это еще и инструмент для того, чтобы устранить, сказать, ну это он все был. Ну не мы. Да, и вот он исчез теперь. Ну вот умер от рака. Вы же говорили, что он раком болен. Ну вот он и скончался от рака. А кто из гуманцев спрашивает? Да его сожгли, и все, и в конце воды. Вот я бы сказал, что какая-то такая схема, не примитивное покушение, а вот такая, которая бы многоступенчатая, многоходовая комбинация, она теоретически возможна. Кто на нее решится? Проблема именно в том, как они смогут, потому что по отдельности мы никого такого не видим. Это же все люди абсолютно без яиц, ну очевидно, ну кто, вот мы не видим такого. Но вместе они как-то обретают, ну хотя бы одно яичко. Он не станет молодым, здоровым и, так сказать, как Зигфрид с мечом Нибелунга будет, значит, такого не будет уже, это все. Свою Волгалу он уже достиг. Поэтому я бы сказал, что скорее всего, с высокой степенью вероятности, ситуация для него будет ухудшаться. Насколько стремительно, мы не понимаем. Мы не понимаем, потому что ну, им будут всем внушать окружение, там, от Патрушева до Герасимова, от Шойгу до олигархов, что, ребята, вам проще от него избавиться. Вы же решаете все свои проблемы. Ну да, не в один день. Да. А я ведь знаю, что они будут отвечать. Пока он еще жив, они будут говорить, а как мы это сделали? Ну вы же понимаете, что это невозможно. Почему вы нам поручаете это делать? И если раньше Запад говорил, ну да, действительно, ну как они это сделают, ну что мы от них? А сейчас они так не разговаривают. Вы видите, как они говорят? А это уже ваши проблемы. Это вы думаете, как он сделает. А мы не будем об этом больше думать. Мы думали долго, у нас ничего не вышло. Теперь ваша очередь. Вот я вижу за этими всеми разговорами, Блумбергу, вот мы же обсуждали, Фридман как сказал? Почему Запад решил, что мы, олигархи, крупный капитал, вообще допущены до политических решений и вообще способны чего-то здесь менять, на что-то влиять? Раньше бы ему сказали, ну действительно, ну, как бы объективно нет таких показателей, когда они ездили в Атлантик консул вместе с Авином, выступал Авин в комиссии Миллера этого. Uh-huh. Да? А сейчас им говорят, а нам все равно, а вам вообще до фени, как вы это будете делать? Вот поэтому он же так не хотите, откажется. Так и делайте, да. Да, он Абрамович начал крутиться, говорить, а я вот мирное повлияю. А пожалуйста, ради бога, давай, покажи, что ты можешь. Uh-huh. Вот так это происходило. А не то, что вот они так сильно за мир, что они хотят вот остановить войну. И они чихать хотели на всех, на тех, на других и на третьих. Они думают только о себе. Но вот их поставили в такие условия. Поэтому им еще раз, вот теперь уже устами Буданова говорят, а смотрите, как можно сделать. Да, и на Кавказ еще и все и повесить. Не, ну так невозможно. А как можно, это вы уже думаете. Это уже больше не наша головная боль. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.